Доброго ранку всім, хто починає свій ранок разом із Суспільним. Ми продовжимо наш ефір і зустрічаємо гостей. Перших на сьогодні дуже творчих хлопців та дівчат. Так, ось такі вони веселі, життєрадісні і з перемогами, зі своєю радістю прийшли до нашої студії. Театр народного танцю «Барви». Ну, хто не знає цих чудових дівчат та хлопців? Художній керівник цього зразкового аматорського колективу «Театр народного танцю «Барви» Полтавської дитячої музичної школи номер 1 імені Платона Майборди Костянтин Булага. У нас сьогодні в гостях. Доброго ранку. Разом із вихованцями, чарівними вихованками цього колективу. Це у нас Марія Піддубна і Катерина Дудник. Привіт вам, дівчата, також. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді вас вітати. Вітати не просто в студії, а ще й з перемогами. Ви прийшли, принесли трофеї, до речі. Так, нещодавно побували ви на конкурсі творчому. Розкажіть про нього, де це проходило? Ми були у місті Рівно на міжнародному фестивалі мистецтв «Арт-центр талантів 2019». Так, ну я бачу, що тут долучилася і Харківська область. А як все було? Причому тут вона? Конкурс проводився в рамках телемісто «Єднання», «Єднання Сходу та Заходу». І організатором виступала якраз Харківська державна академія культури. Цікаво. Ну, Рівне, місто Рівне, досить далеко, досить довго їхали. Подорож вас не виснажила? Ну, справа в тому, що ми вже звикли до таких подорожі, тому стріляні горобці. Ноги не заклякли, розім'яли їх перед виступом. Як все проходило, дівчата? Розкажіть, як виступалося? Ну, спочатку нас чекала дуже довга дорога, а потім ми приїхали до міста і одразу вже почали репетиції. Ми дуже стомилися, потім ми поселилися в нашу домівку. І на наступний день нас чекав вже конкурс. Сильні були, так сказати, конкуренти ваші? Так. Багато було колективів? Взагалі з усієї України приїжджали колективи, навіть був один колектив з Грузії. Але це були сильні колективи, але здобули перемогу ось другий і третій ступень ми. От, ви принесли два дипломи. Я прошу зараз режисерів нам допомогти показати ближче ці дипломи, щоб всі добре бачили. Лауреати ви другого і третього ступенів. Що то були за хореографічні композиції? Розкажи. Ми танцювали дві хореографічні композиції. Одна називалася «Українські жарти». На тему українських народних пісень у нас було «Попурі». Та хореографічна композиція «Лізгінка». Ви кажете, що з Грузії були гості, а ви також їм змогли дещо показати. Як вони реагували? Намагалися здивувати їх в силу можливостей, звісно. Що сказали? Була якась реакція від грузинів? Ну, справа в тому, що графік у нас був взагалі дуже напружений, один номер практично був за іншим, тому можливості навіть поспілкуватися не було в нас з ними. А ви скільки днів там перебували? От Катя розповідає, що спочатку приїхали, переночували, потім виступ, а далі що? На наступний день у нас був гала-концерт, тобто ми були там загалом два повних дні. Ну, дійсно, подорож і, скажімо так, графік щільний мали виснажити вас, але… Ну, загалом, коли ми їздимо на конкурси, ви ж розумієте, що діти практично там міста вони не бачать. Вони бачать концертні зали. Сцени, концертні зали, так, репетиції, підготовку до виступу. Хотіла от запитати, чи з кимось подружилися, потоваришували. Такого не було. Працювали наполегливо. Да, звісно, ми їдемо працювати, не відпочивати. Діти про це знають, і теж вони вже звикли до цього. А багато вас їхало з Полтави, до речі, скільки? З Полтави нас їхало 79 чоловік. Це великий колектив. Це разом з батьками ми. Батьки підтримували? Звісно. А скільки було батьків, до речі? 20 чоловік було батьків. Молодці. У нас досить такий дружний колектив, досить сильна батьківська підтримка в нас, тому ми з радістю беремо батьків, їдемо двома автобусами. Ну, в один не помішаємося. Розкажіть дещо детальніше, скільки всього, чим можете похвалитися? Ну, загалом ми досить молодий колектив, створені, нам всього 3,5 роки. В нас налічується близько 90 дітей.
Ну, тобто, дітей, наприклад, на Рівне ми возили 60 чоловік. Тобто, практично весь склад ансамблю ми звозили в цю поїздку. Скільки композицій в репертуарі вашому? Ну, в репертуарі за 3,5 роки, ну, вже близько 15-17 номерів десь у нас вже є. А репетиції як проходять у вас? От зазвичай, коли ви вдома в Полтаві, скільки разів на тиждень ви приходите? Взагалі, ми репетируємо 3 рази на тиждень. Але це репетиції довгі, в середні репетиції. Ми стараємося щось нове вивчити, вдосконалити свій танець. Зараз ми готуємося до звітного концерту Полтавської музичної школи, що відбудеться 11 квітня. Ну, взагалі, репетиції у нас проходять дуже весело, з сміхом. З позитивом. Як же без цього? Це ж українська народна так. культура, правильно? Ми танцюємо з задоволенням. Це ж музична школа номер один. Забув сказати. Просто мені здається, що це такий, так би мовити, винахід цікавий. От музична школа завжди у всіх асоціюється з тим, що хтось там, ну, співає і грає на музичних інструментах. А ви ще й танцюєте. От як так? Ну, у нас просто досить креативний директор, тому... Він запропонував. Так, це була його ініціатива – створити на базі дитячої музичної школи хореографічний колектив. Угу. І тепер ви ще й танцями прикрашаєте виступи усіх митців з музичної школи перших. На звітному концерті, наприклад, ми, ну, працюємо під живий супровід з оркестрами, так що, ну, теж це для Полтави і для дітей, це, звісно, ну, досить таки нелегко, але намагаємося ми. Будете... співпрацювати з багатьма колективами взагалі школи музичної. Будете декілька разів виходити на сцену під час концерту звітного? Весь концерт, від самого початку і до кінця. Ну, звісно, в нас є час, щоб передягтися і підготуватися, але взагалі від самого початку і до самого кінця концерту діти задіяні. Я ще знаю про вас, що ви можете, на відміну від багатьох інших колективів, похвалитися, що у вас, можна сказати, парно все, у вас є багато хлопців. Так, ми стараємося наші хореографічні постановки, стараємося робити парними. В нас дійсно є досить велика кількість хлопчиків. Наприклад, оці номери, які ми возили на Рівно, то один із них ми танцюємо на 23 пари, а інший на 18. Тому ми можемо похвалитися, що ми працюємо хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка. А цього в танцювальних колективах так часто не вистачає? Та, ну, та що там красиво. В танцювальних колективах? Однозначно. Ну, а детальніше розкажіть про ваш репертуар. Які це пісні, ну, не пісні, композиції. А композиції, на мотиви чого? Ну, звісно, стараємося працювати на народному матеріалі, на українські, українські народні танці. Ну, ось грузинські лізгінки возили в Рівно, грузинські також. Які задуми є, які плани? В задумах у нас є створити на ювілейний рік, наступний у нас вже, ну, буде 5-й, в принципі, рік, є задум створити мюзикл. Ого. Оскільки у нас, ну, знову ж таки, ми працюємо на базі дитячої музичної школи, то також ми можемо похвалитися тим, що діти у нас всебічно розвинуті, вони і грають, і співають, і танцюють. Тому також ми можемо їх використовувати в різних аспектах, в різних задумках наших. Ну, як вокальних, так і інструментальних, так і танцювальних. Круто. Ану, розкажіть, дівчат, Марійко, що ти вмієш, окрім як танцюєш? Я займаюся вокалом у зразковому вокальному ансамблі «Зернята», також на базі музичної школи. Займаюся індивідуально з учителем. А також, ну, взагалі, найбільше свій час я приділяю, звичайно, танцям. Угу. А Катя? Я займаюся музикою, я ходжу на вокал, також граю на фортепіано, але більшу увагу все-таки придаю танцям. Ну. Це моє як хобі, я з дитинства люблю танцювати, це мене надихає на якісь креативні ідеї. Танці – це вже стали часточкою нашого життя. Це завжди такий драйв, це завжди означає, що ти бадьорий, маєш хороший настрій. А як вдається поєднати з навчанням у звичайній школі? Керівник згадку посміхнувся. Не ставлять вам там енки та прогули? Розкажіть. Взагалі вдається поєднувати, тому що хореографи обирають для нас зручний для всіх час, стараються
Іноді, звичайно, вдається прогулювати школу. Вдається іноді. Тому що ми часто дуже виступаємо, їздимо на різні конкурси. Але все вдається поєднувати, тому що школа – це також важливо. І... Як реагують ваші однокласники на ваші здобутки, перемоги? Ви ділитесь у школі? Так, вони дуже нас підтримують. Вони дуже раді тим, що ми дуже багато виїжджаємо з Полтави на різні конкурси. От завтра ми теж виїжджаємо в Харків, в Гадяч. Угу. Там дуже буде важкий конкурс. Ми будемо перші місця займати. Ми не сумніваємося. Наші однокласники, вони теж ставляться до нас, до того, як ми танцюємо. Ось в наших школах нас іноді запрошують на різних концерти школи танцювати наші танці. Залучають. Так, взагалі, особисто мої однокласники, всі знають, що я танцюю у барвах, а всі мене часто запрошують в школі там десь виступати. Також питають, ось учителі питають, знають, що таке барви. І я цим дуже горджуся. А, круто. Це чудово, можна привітання передати своїм рідним школам, вчителям, своїм класним керівникам, а так ручкою помахати. Сказати дякуємо. А ще хочеться сказати, що ви сьогодні такі гарні, урочисті, святкові. У кожного з вас така гарнесенька вишиваночка. Усіх різні так. І дуже гарні. І оце от якраз цікава тема, костюми, підтримка, як це все організовується? Загалом... Це все створюється, звісно ж, з підтримкою батьків. У нас є свій костюмер, який вже багато років шиє нам костюми. Це моя мама. О, як бачите. Маму звати? Маму звати Ганна Костянтинівна. Ганна Костянтинівна. Не дарма вас Костянтином нарекли, я інтуїтивно відчуваю. Так. Ганна Костянтинівна. Дуже гарні костюми. Так, однозначно. Скажімо так, череда виступів, постійно якась така стрес, напруга. Як, що називається, не вигоряти? Як любити свою справу настільки, щоб це подобалося навіть на 351-й раз, коли після репетиції вже виснажений? Намагаємося просто з дитинства прививати дітям любов до танцю, любов до мистецтва. Любимо дітей, а вони відповідають нам тим самим, тому, звісно, це все йде віддача. Ми їм, вони нам. От не дарма говорять, коли любиш свою роботу, вона любить тебе. В усіх смислах, що називається. Вітання всім передали ще. Вікторія Анатоліївна грав, підтримує нас за кадром, скажімо так. От не можу залишити без уваги її підтримку. Так вам також. Наші вітання недалеко летять, але тим не менше, в цій студії все відбувається. Хочеться вам подякувати, побажати вам нових перемог. І приходьте до нас іще, розкажемо про все це полтавцям. Не треба мовчати, треба говорити. Давайте по пару слів скажемо нашим глядачам. Щось надихаюче ранкове. По черзі, хто перший? Починай. Взагалі, я вважаю, що танець дуже круто. І тому, якщо ви хочете танцювати, обов'язково приходьте до нас у барви, приводьте своїх дітей. Ми завжди вам будемо раді. І гарного вам дня. Я бажаю всім доброго ранку, щоб вас завжди ваша робота надихала на щось більше, щоб ви завжди любили свою роботу, а також, щоб ви більше танцювали. Борог – це життя. Шановні друзі, ми бажаємо вам гарного дня. Любіть Україну. Оце найголовніше. Усній наяву. І приходьте на звітній концерт до дитячої музичної школи. Номер 1 імені Платона Майборди. Сьогодні у нас в гостях були художній керівник зразкового аматорського колективу «Театр народного танцю «Барви» Полтавської дитячої музичної школи номер 1 Костянтин Булага і вихованки цього прекрасного колективу Марія Піддубна і Катерина Дудник. Дякуємо вам, до нових зустрічей, успіхів вам і натхнення.